Дорогая церковь, братья и сестры, давайте все вместе скажем слава нашему Богу. Он позволил нам собраться здесь, поэтому я вас всех приветствую, что вы приехали, посетили нашу церковь, молитву. Вы хорошо сделали, что вы пришли в Дом Божий. Кто-то, может, где-то посчитал, нету времени, чем-то занялся другим, а ты пришла и пришел в Дом Божий, чтобы слушать Его Слово и молиться. И это не напрасно. Поэтому мы будем сейчас молиться, чтобы Господь благословил нас, братья, которые будут говорить, делиться Словом, и также, чтобы мы молились за себя, за молодой виноградник, время, которое мы живем, за наше состояние, за церковь, чтобы мы ревновали о силе Божией. Перед нашей молитвою я прочитаю некоторые места Священного Писания. Также, если среди нас есть сосуды, которые говорят видение и пророчество, да благословит вас также Господь, будьте готовы, если Господь вас будет исполнять Духом Святым. Читаю Третье Царство, 36 стих и ниже. «Во время приношения вечерней жертвы подошел Илия, пророк, и сказал, «Господи Божий Авраамов, Исааков и Израилев, да познают в сей день, что Ты один Бог в Израиле, и что я раб Твой, и сделал все по слову Твоему. Услышь меня, Господи, услышь меня». Да познает народ сей, что Ты, Господи, Бог, и Ты обратишь сердце их к Тебе. Слава Ему! Я обращаю, еще раз читаю это место, которое Дух Святой сегодня обращает внимание наше. «Я раб Твой и сделал все по Слову Твоему». Когда мы делаем по Слову Божьему, у нас есть дерзновение сказать: «Боже, я сделал по Слову Твоему». Ты сделай по Слову Твоему. Иеремия говорит, 1 глава, 12 стих, «Господь сказал мне, ты верно видишь, ибо я бодрствую над Словом Моим, чтобы оно скоро исполнилось, ибо у Бога не остается бессильным никакое слово». Слава Ему! Слава Ему! Он сегодня среди нас Духом Святым, но Он обращается к нам, чтобы мы жили и поступали по Слову Его. А почему бывает часто не получаем? Потому что просим по своим прихотям или хотим сделать по Слову Своему. Но Бог говорит, если ты поступишь и делаешь по Моему Слову, ты имеешь дерзновение приходить к Нему, и Его Слово живо и действенное, и оно работает сегодня. Возблагодарим Его и помолимся. Аминь. Слава Господу, братья и сестры, что Бог даровал нам такой замечательный вечер,
И я думаю, кто-то, может быть, планировал быть в этом собрании, а кто-то так как-то получилось, что приехал сюда. Но так или иначе, это хорошо, что мы здесь, правда? Теперь все мы предстоим перед Богом, чтобы слышать, что сегодня отсюда из этой кафедры будет сказано. Но наша основная цель, я думаю, что мы все помним, это молиться, правда? Мы приехали молиться. И так как-то получилось, что мне надо задать тон этому молитвенному собранию. И попросили молиться об одной такой, я бы сказал, большой проблеме, которая существует сегодня в церквях. И она, наверное, есть практически в каждой церкви. Это наши семьи, это, знаете, недопонимание в семьях, разводы. Вот такое то, что происходит иногда в семьях, и, знаете, братьям порой приходится много времени использовать для того, чтобы что-то наладить в семье, и порой ничего не получается. И, знаете, я вот, это моя тоже больная тема, потому что, глядя то, что и в моей церкви, где я есть, в Ютике, происходит, и глядя на семьи, как там все происходит, и, знаете, мое сердце болит от того, что происходит. И знаете, вот самое первое, на что я хотел бы обратить внимание, то, что люди, когда женятся, и их спрашивают, когда они стоят где-то здесь, правда, говорят, по любви, говорят, все по любви. И что самое интересное, что у всех был выбор, правда, у сестры был выбор сказать «да» или «отказать», у брата тоже был выбор, ну, найти правильную сестру, с которой он хотел бы жить. Почему так случается, что когда люди поженятся, вдруг у них происходят какие-то недопонимания? Знаете, и это одна из проблем. Почему так происходит в семьях? Наверное, я так думаю, самое первое, что люди, женясь, они не поняли, что они прежде всего созданы для того, чтобы служить друг другу. Да, там есть определенная иерархия, есть глава, правда, но над главой есть еще одна глава, правда, Христос, да? Так вот, если глава, муж, не дружит с главою Христом, то это больная голова. У него не будет порядка в семье. Он будет только искать подчинение жены и прочее, прочее. Служить он не будет, потому что он главе не служит. Он не служит главе. И это одна из проблем. Я всегда говорю, что во всем, прежде всего, я виню мужчин. Извините, братья. Потому что вы выбираете себе жен. Мы все выбираем себе жен. И от нас многое зависит. От нас с вами многое зависит, потому что мы глава. Самое первое, я бы сказал так, давайте начнем дружить с главою Христом. Чтобы Он главенствовал надо мною. Когда глава Иисус будет главою надо мною, тогда я думаю, что порядок будет в моих мозгах. Понимаете? Вот так, как в организме происходит, в голове нашей, мозги там, правда, они всем управляют. Представьте себе, если бы мы еще и думали над тем, как это переработать пищу. Но оно как-то там все само по себе происходит, правда? Мы даже не думаем, мы поели туда все подряд, перемешали, а там этот организм как-то разбирается, какой туда желудочный сок, что туда направить так, чтобы все было хорошо. Хотя говорят, что и питаться надо тоже правильно, чтобы оно там не было такого бардака, знаете, в нашем желудке. Потом от этого происходят проблемы, болезни и многое-многое другое из-за того, что мы неправильно питаемся. Но так или иначе, мы не ответственны за это. Есть голова, мозги, там все работает. У нас другие цели в голове, правда, совершенно. Мы об этом не думаем. То есть так Бог все устроил чудесно и прекрасно. Однажды к Иисусу Христу подошли люди, и там написано, что это фарисеи, искушая Его. Они спросили, задали Ему такой вопрос: по всякой ли причине позволительно разводиться с женой своей? Интересный вопрос, правда? По всякой ли причине? Ну да, причины разные бывают. Сегодня многие говорят, что характерами не сошлись. Да в принципе никто из нас и не сошелся характером, мы все разные. Характерами невозможно сойтись. Вы понимаете, что они все нас разные. И Господь дал нам отрезок времени на этой земле. Он короткий. Каких-то там, ну, может быть, кому-то 100 лет. А так меньше, знаете, 90, 80, 70, 60. Иногда бывает и того меньше. И знаете, за этот короткий промежуток времени у Бога нету цели, чтобы характеры мы как-то сошлись. Мы никогда не сойдемся характерами.
Но у Бога есть цель, чтобы мы научились служить друг другу. Мы научились смиряться. Мы научились унижаться. Так написано в Писании, даже просто между братьями, правда, любовью служите друг другу. То есть много мест Писания вы найдете о том, что надо служить. И человек, который научился служить, муж жене, жена мужу, а в Писании вообще написано, каждый даже угождай ближнему своему. Вот научиться это делать, это уже решение какой-то проблемы в семье, правда? Потому что если мы этого не научимся делать, одна из проблем возникает. Самое первое, у Христа спросили, по всякой ли причине? И что Христос сказал? Он сказал очень интересные слова. Они говорят ему, что даже Моисей сказал написать разводное письмо. А Христос, смотрите, что сказал. Он сказал им в ответ, не читали ли вы, что сотворивший вначале мужчину и женщину сотворил их, и сказал, поэтому оставит человек отца и мать и прилепится к жене своей, и будут двое одной плотью. Так что они уже не двое, но одна плоть. Итак, что Бог сочетал, того человек да не разлучает. Они говорят ему, как же? Моисей заповедал давать разводное письмо и разводиться с нею. Он говорит им, Моисей, по жестокосердию вашему позволил вам разводиться с женами вашими. А сначала не было так. А как было? Совсем по-другому было, правда? Но я говорю вам, кто разведется с женою своей не за прелюбодеяние и женится на другой, тот прелюбодействует. И женившийся на разведенной прелюбодействует. То есть здесь одна единственная причина, которая описана здесь, и когда мы откроем еще пятую главу Евангелия Матфея, там в Нагорной проповеди, уже без, так сказать, без вопроса какого-либо, Иисус Христос дал ответ, там коротенько, два стиха. Сказано также, что если кто разведется с женою своей, пусть даст ей разводную. То есть это Моисей там написал. А я говорю вам, кто разводится с женою своей, кроме вины, вины любодеяния, тот подает ей повод прелюбодействовать, и кто женится на разведенной, тот прелюбодействует. Итак, есть одна причина, которая позволяет определенным образом разводиться. Но, я хочу сказать одно «но» есть в Писании. Знаете, есть в Писании много слова «если». Правда? Отче «но». Если мы посчитаем слово «если», мы там найдем, наверное, я не знаю, сколько выражений. Есть одно «но». Что мы с вами люди, которые не живем в древнее, в ветхозаветнее время, мы живем в новозаветнее время, правда? Это совершенно другое время. И у христианина вообще все построено на любви, абсолютно все. И на прощении, правда? Потому это сложно, да. Ученики, помните, что сказали? Вау, если это такая обязанность, то лучше не жениться. Ну, не женись. Потому что это навсегда. То есть ты делаешь выбор, один и второй делает выбор навсегда. Это не на один день, не на два дня, не на три. Это навсегда. И апостол Павел, он очень хорошо написал, да, если у вас там уж так что-то у верующих не получается, пожалуйста, ну, разойдитесь как бы. Поживите отдельно. Для чего он так это пишет? Как вы думаете? Вот поживите отдельно. А, наверное, для того, чтобы человек побыл один, поразмыслил, порассуждал, подумал, прежде всего о себе. Потому что обычно мы думаем, это она, это все через нее, это все благодаря ей. Я ж голова, я ж святой, у меня все окей. Но тут вопрос стоит, что о себе надо подумать. Где я нахожусь, каково мое положение, почему так случилось, что так случилось. И это важно. И потом что говорит? Ты выходи замуж, а ты женись. Нет, если захотят, пусть что? Сойдутся назад. А по-другому нету выхода. Что теперь в наше время получается? Всяких причин много. И не прелюбодеяние. Знаете, такие причины, как, о которых Писание говорит, по всякой ли причине. Вот нашли причину. Вот характеры у них не сошлись, и все, и начинают накачивать друг друга, и знаете, ищут изъяны друг друга, как бы это, записывают на видеокамеры, приходят, фотографируют.
Каких только чудес не происходит, когда вот начинают друг друга искать изъян. В себе же никто не ищет. Ни один. Сколько нам приходилось беседовать с такими людьми, никто не виноват. Все правы, особенно братья. Они так вообще на высоте. И хочется людей помирить, хочется, чтобы у них было все хорошо, а у них там, знаете, у них только одни изъяны друг в друге. И ищут, и где-то по утрам, и фотографируют, а что там не так, а где так, а не в той одежде вышло, а не в том, а не то, а не все. И так, знаете, много различных ищут друг в друге. Это одна из проблем. Вместо того, чтобы искать в себе. И потом раз, смотришь, поженились эти наши братья, чешут эти головы, что делать с ними? Ищут пути, как бы это там их сочетать снова. И знаете, и общество заражается вот этой проказой. И знаете, когда в организме возникает раковая опухоль, то и человек обнаруживает ее, или врачи обнаруживают человека эту раковую опухоль. Что самое первое делается? А? Ну, сейчас радиация, там, химиотерапия проходит, но если есть возможность, вырезают, правда? Вырезают эту опухоль, и смотришь, каким-то образом оно там начинает, если нигде метастазы не пошли, все нормально. Так вот, смотрите, что происходит. Метастазы начинают, то есть, вообще любой грех начинает пускать метастазы в церкви, понимаете? Потому что мы же один организм, мы же одно целое, правда? Христос – глава, а мы – его тело. А эта раковая опухоль возникает в нашем теле. И если мы позволяем этой раковой опухоли развиваться, она пускает метастазы. Мы даже не замечаем, и потом находим одна семья, вторая семья, третья семья, четвертая семья. И так проблема приходит в церковь. И, наверное, я так думаю, наверное, не зря братья и сестры попросили, братья попросили, чтобы помолиться нам сегодня, правда? И мы все будем молиться о том, чтобы Бог сегодня удержал, особенно молодые семьи, у которых только становится семья, удержал от вот этих необдуманных поступков, от необдуманных решений. Потому что все мы, наверное, те, кто прожили уже много лет в браке, наверное, все сзади, когда оглядываются назад, вспоминают различные моменты жизни, правда? Различные трудности, где-то что-то не получалось, где-то надо было поругались, где-то надо было мириться, где-то надо было находить какие-то общие взаимопонимания и так далее. Появлялись дети, еще одна проблема. И знаете, и таким образом это все в семье. Надо было учиться служить друг другу, детям и так далее. Не все так просто. Но мы христиане, братья и сестры. Мы люди, познавшие Господа. Я думаю, что всякий христианин, когда возникает конфликт в семье, он должен идти не к тому, чтобы разойтись, а к тому, чтобы помириться каким-то образом, все наладить и двигаться дальше в воле Божьей. Это наша цель. Это то, чего хочет Господь от каждой сегодня семьи, от каждого из нас, чтобы мы двигались в Божьем направлении. Господь к миру призвал нас. Вот там, кстати, апостол Павел, когда говорит, пусть, говорит, они разойдутся и остаются так, как есть. То есть они не имеют права жениться, замуж выходить. К миру призвал нас Господь. Ну что получается? Ну чем они там каждый день ругаются и наверное, там может быть что-то плохое происходит. Лучше пускай поживут отдельно. А потом, поживши, говорит, если у них получится назад, они пускай остаются так до пришествия Господня. Интересно, правда? А люди сейчас ищут, не успели развестись, уже туда-сюда, уже у них появляется кто-то. Что происходит с христианами? Христианство очень сильно ослабело. Ты оставил первую любовь твою. Это боль Лаодикийской церкви. Ты оставил первую любовь твою. Как много сегодня, братья и сестры, нам нужно любви. Той любви, которая изливается в сердца наши Духом Святым. И я так думаю, что та любовь, по этой причине мы многие и остываем, потому что никогда не пережили излияние Божьей любви в наше сердце. Потому что когда она приходит от Господа, от Святого Духа в наше сердце, тогда мы ее имеем. Но
внутри нас. Но дальше, что говорит нам Писание, что на этом нельзя останавливаться, что невозможно, ну, однажды принять любовь в свое сердце, и чтобы уже мы такие были все любовные, правда? Библия говорит, возгревай, правда? То есть надо подкладывать дровишки любви в этот костер постоянно. Любить – это зависит от нас. Мы можем любить, можем не любить. И говорю, как не любить? Это все от нас. От нас зависит, любить или не любить. То есть это Бог дал нам такое право. Бог дал нам такие чувства. И что самое важное, что Библия говорит нам о том, что любовь, она никогда не перестает. Она постоянна. Она не перестает. И знаете, вера, надежда, она для земли, правда? А в вечности любовь. И потому, как можно думать о вечности и надеяться на то, что ты будешь в вечности с Господом, если Писание говорит нам, что ты, Иоанн пишет, если брат друг друга или брат брата ненавидит, правда? Как может пребывать в том любовь? Или если человек говорит, я люблю Бога, брата своего ненавидит. А это сестру или мужа, мужа или жену, появляется какая-то ненависть. О каком небе вообще может идти речь? Вы когда-нибудь думали об этом вообще-то? О каком небе может идти речь, если зачем нам брат и сестра? Муж и жена. Это самые близкие люди, которые живут вместе. И если у нас есть ненависть друг к другу, о какой любви к Богу может быть речи? Иногда, знаете, у таких людей проявляется особая святость. Как посмотришь, они такие молитвенники. Они так молятся Духом. У них такие проявления, а с женой им не может жить нормально. У них там вражда. У них там непорядок. И иногда говорят, о, да ты такой брат, смотри, духовный. Это она там такая. У духовных такого не бывает, братья и сестры. Духовный человек смиряется. Духовный человек ищет воли Божией. Духовный человек ногу проводит на коленях и просит, Господь, поменяй меня, дай мне узнать, дай мне разобраться, что я не так. Это духовный человек так делает. А все остальное – это дело плоти, плотские люди. Потому моя просьба сегодня, что мы помолились не только, братья и сестры, о семьях, которых проблемные семьи, а нас, о себе. Нам тоже ее не хватает, этой любви, правда? И мы ищем ее. Господь хочет, чтобы мы искали эту любовь постоянно. Он говорит, ты оставил первую любовь твою. И я думаю, что причина, почему все это происходит, это просто недостаток любви. Недостаток любви. Мы ее потеряли где-то. И потому Писание говорит, вспомни, откуда ты что? Не спал, и что? И покайся, и что? И твори прежние дела. В послании к евреям там написано, ибо Бог не забыл дело ваше, и что? Труд любви. Оказывается, любовь – это труд. Это не просто говорить, о, я тебя люблю. Иногда, знаете, можно в церкви выйти, Иисус, I love you, Jesus. Только тут. А потом ушел и забыл вообще, что есть Господь. В течение всей недели только я, мое, мне. Пришло воскресенье, Jesus, I love you. Правда? Одно дело говорить жене или мужу, что я тебя люблю, а другое дело совершать труд любви, правда? Вот это то, что важно. Вот это то, чего хочет видеть Бог. Понимаете? Это самое важное. Трудиться для того, чтобы проявлять любовь. И это везде, это в церкви, это в семье, это с братьями, сестрами. Помоги нам, братья и сестры, Господь, чтобы труд любви, о котором написано там послание к евреям, Бог не забыл, чтобы оно у нас было. Потому что если его нету, то Богу нечего даже будет вспомнить. И это будет печально. Поэтому давайте в этой молитве помолимся о семьях, да, в первую очередь, которые проблемные семьи. Вы знаете, в каждой церкви вы можете называть эти семьи по именам. Просите, чтобы Господь благословил, дал какой-то мир, дал созидание, а не разрушение. Помог созидать. И также помолимся и о нас с вами. Мы все нуждаемся в любви, правда? Мы нуждаемся, чтобы наше сердце, оно было исполнено Божьей любви.
правда, которая бы пребывала в нас постоянно, чтобы, глядя на наши лица, на нашу жизнь, другие мы могли увидеть в нас любовь Иисуса Христа. Давайте преклонимся и помолимся об этом. Аминь. Отец Небесный. Брати і сестри, Господь дав нам добрий вечір сьогодні. Я його сказав би, це є вечір молитви. І браття, знаходячись там в братській, розподілили кожному, що хто має сказати. І брат, який говорив переді мною, він мав помолитися про наші сім'ї, особливо про молоді сім'ї, які мають свої проблеми. А мені браття поручили помолитися про благословіння наших братів-служителів, пасторів, діаконів, особливо за них. Ви знаєте, ми всі абсолютно такі самі, як ви. Ми втомлюємося, слабна віра порою наша розбивається, так само, як у вас. І нам потрібна ваша молитва. І я вірю, що коли церква буде тримати на руках молитви свого пастора, свого диякона, своїх служителів, вони будуть мати велику силу і вони будуть мати благословіння. І коли будуть вони благословені, то будете і ви благословені. Я дуже швидко читаю, бо мій час вже трохи підпирає, і я читаю Слово Господнє, яке є записане в Євангелії. Від Марка. Це буде п'ятий розділ, і я вибірково прочитаю п'ятий розділ, читаю 22-й вірш. І приходить один із старших синагоги на ім'я Яїр, і як побачив його, то є Ісуса, припадає до ніг йому і дуже благає його, та й говорить: «Моя дочка помирає, прийдеш, поклади свої руки на неї, щоб вона видужала та й жила». І пішов він із ним. А за ним натовп великий йшов і тиснувся до нього. Я пропускаю цей текст. Там говориться про жінку, яка підійшла і торкнулася його і отримала ісцілення. Але я читаю далі. Коли він ще говорив, то є Ісус говорив з тією жінкою, ось від старшини синагоги приходять та й кажуть: «Дочка твоя померла, чого ти ще турбуєш учителя?»
А Ісус, як почув слово, сказав, сказане промовляє до старшини синагоги, не лякайся, але тільки віруй. І я хотів би сьогодні поділитися цим словом Господнім, яке є або яке залишене нам на сторінках ось цього Господнього слова. І я хотів би сьогодні, щоб ми поговорили на таку дуже важливу тему, яка називається «Розбита віра». В той момент, коли Христос проповідує, книжники і фарисеї прийняли рішення, хто визнає Його за Месію, вилучити із синагоги. Ви уявляєте, що вилучити єврея було із синагоги? Це велике. Але вони приймають таке рішення. І от старшого синагоги, я би сказав, пастора церкви, бо ми сьогодні будемо молитися за пасторів, виникає велика проблема. Його дочка захворіла, і вона має тільки 12 років. І він почув про Ісуса. І він приходить, падає на коліна. Він мав би вилучати тих, хто визнає Ісуса, бо він начальник синагоги. Але він сам приходить, і він встає на коліна і каже, якщо хочеш, прийди, поможи мені, моя дочка помирає. Ісус каже, я піду. І тут по дорозі зустрічається ця жінка, про яку я не читав, але ви знаєте, напевне, ту історію. Вона торкнулася його одежі, вона ізціляється, а 12 років вона хворіла. Я думаю, наскільки віра в того синагоги, в того начальника синагоги виросла, правда? Він побачив наяву чудо. Да, воістину, він прийде, він, я получу благословіння. Але ще Ісус говорить з цією жінкою, як він побачив, що йде з його дому посланець. Він приходить і каже, дочка твоя померла. Не турбуй більше вчителя. І Христос як почув. Він побачив, напевне, той сум душі, який проникнув в цього начальника синагоги Віаїра. І він каже до нього, не бійся, але тільки віруй. Розбита віра. Це дуже страшно. Ви знаєте, один показує нам Біблія одного чоловіка, Нієман, начальник, воєначальник сирійський, хороший муж, хоробрий, воїн, але прокажений. Але в нього прислуговує одна дівчинка, яку він взяв у полон, привіз, і вона його жінці прислуговує. Маленька дівчинка, єврейка. І вона дивиться на ту біль того свого пана і каже до жінки, якби він поїхав в Ізраїль, до мого народу, там є пророк, він би його ісцілив. І цей чоловік повірив, ті маленькі дівчинці. І він їде, бере подарки, бере свою службу, їде. Якщо дивитись по карті, по приміту, мінімум 180 кілометрів, а їхав тоді возом. І він думає, от я приїду, пророк вийде, покладе руки свої на мене, призове ім'я свого Бога, і я поїду додому ісцілений, новий чоловік. А нічого не вийшло так. Пророк навіть не вийшов, не то, що руки не поклав на нього. Посилає слугу і каже, піде, скаже йому, хай піде у кунець 7 разів в Йордані і буде чистий. Ох, як розгнівався цей воєначальник. А я думав, що він вийде, призве ім'я Бога свого, руки покладе на мене. І ця віра, з якою він їхав, вона розбилася. Але слава Богу, що там знайшовся мудрий слуга якийсь. Він приходить і каже, пане, ну якби тобі цей чоловік сказав зробити щось велике, скажімо, принести 100 биків в жертву, щоб ти не купив і не приніс би таку жертву тому Богу. Звичайно, зробив. А він тобі каже прості речі, піди укунися в Йордан. І він пішов. І знову із питання. Знаєте, якби він укунувся раз, дивиться, о, вже рука чиста, хоч один палець чистий. А нічого подібного нема. Він укунувся 4-й, 5-й, 6-й, нічого нема. Ви розумієте, в той момент треба стояти в вірі, тверді вірі стояти. Але коли він укунувся 7-й раз, він встає,
а тіло його, як у молодого хлопця, чисте, нема нічого. Слава Ісусу! Браті і сестри, порою в нас, служителів, виникають подібні питання. Я думав, я стояв, я щиро молився, а нічого не вийшло, так як я планував. І порою сумнів приходить, а лукавий же ходить за нами так само, як за вами. І він каже, ну, Бог тебе то не чує, що ж ти берешся молитися за інших, як ти собі не можеш дати ради. Ішло військо, взвод солдатів, а командир взвода їде на коні. І все їх гони, скоріше, скоріше, ми маємо пройти, бо це дуже небезпечний участок тут є. І ми маємо якнайскорше пройти його. А один із солдатів не витримав, каже, добре, ти їдеш на коні, а нас гониш пішком, ще й з такою ношою за плечима, боєприпаси. Командир каже, сідай на коня, а я піду разом з людьми. І цей сів на коня. Небагато проїхав, і пуля, напевне, снайперська, сразила його, і він впав мертвий. І він питає до солдатів, хтось хоче ще сісти на коня? Ніхто. Ніхто більше не хотів. Просто ми подібно так, як цей командир на коні. І якщо ворог хоче стріляти, то він найперше хоче поразити пастора. Він хоче поразити його помічників, деяконів, служителів. І коли він поразить цю, так сказати, командну групу людей, то йому тоді легше буде поразити всіх інших. Тому, браті, ми потребуємо особливої молитви. Ви знаєте, як чоловік, великий пророк Божий, Ілія, рівного йому не було. Його Господь живим взяв на небо. І він звершає велику перемогу в Ізраїлі. Він скликає весь народ на гору Карміл. Приходить 450 пророків Ваалових. І він каже, вас більше, беріть, принесіть першу жертву ви. Але умова є, огню ніхто не дає. Той Бог, який дасть огонь з неба, йому будемо служити. І народ сказав, хай так буде. Цілий день кричали ті люди, скакали, кололи себе коп'ями, кров текла з них. Скажіть, вони мали віру чи ні, ті люди? О, ще яку? Цілий день кричати і скакати кром свого жертівника, вали, дай нам вогонь, а нічого нема. І в час принесення вечірньої жертви один муж виступає проти того сонма 450 пророків Ваалових, ложних пророків. І він сказав, Господи Боже, я раб Твій і все зробив по слову Твоєму. Він встановив цей жертівник Божий, розрушений Господній, поклав жертву, обляв її ще й водою до того. І він каже, нехай пізнає цей весь народ, що я Твій раб. І все зробив по слову Твоєму, і огонь спав з неба. Казалося б, більшої перемоги вже нема. Але приходить післанець. Тих пророків Ваалових люди знищили всіх. Вони побачили обман, яким вони були обмануті. І приходить післанець від цариці Ізавелі і каже, завтра до того часу буде з твоєю душою те, що сталося, і з душою кожного із них. І цей сильний муж. Розбилася віра його. І він пішов в пустиню. Полишив свого хлопчика, який йому допомагав. Сів під одним можжевеловим кущем і каже, Господи, доволі для мене. Залишився я один. Всіх пророків твоїх убили. Я залишився один. І моєї душі шукають. Возьми мою душу. Ви такий сильний муж, який робив велике чудо, огонь з неба зводив. Небо закрив на 3,5 роки. А тут він каже, Господи, візьми мою душу. Я втомився. Але Господь йому каже, я в Ізраїлі ще зберіг 7000 мужів, які не преклонилися перед Ваалом. Браті і сестри, віра кожного може слабнути,
і вона може слабнути в кожного служителя. Я хотів би сьогодні, щоб ми помолилися за братів-служителів. Але якщо між вами є тут людина, і ви, може, розбилися в вірі своїй, може, у вас горе, може, ви мали надію, але лікар вам сказав невтішний діагноз, і ваша віра почала слабнути. Якби були такі люди тут, які переживаєте особливу депресію, особливий момент, ми пропустимо вас. І ми попросимо, щоб ви прийшли перші, і ми за вас помолимося. Щоб Бог укріпив вашу віру, дав силу і дав перенести вам цей трудний путь, на якому ви, можливо, оказалися. Якби були такі люди, то ви прийдіть, і ми за вас помолимося. Але якщо немає таких, то я попрошу братів-служителів, діаконів, пасторів, ті, які ви, може, навіть тільки ще обрані, ви ще навіть не рукопокладені на служіння, але ви вже обрані на це служіння. Я попрошу вас, якщо є з вами ваші жінки, візьміть їх і прийдіть сюди допереду. І ми звершимо церквою молитву. Ми благословимо братів-служителів, котрі виконують служіння. Браті і сестри, нам потрібна ваша підтримка. Нам потрібне ваше благословіння. І помоліться за нас. Я попрошу, браття, давайте ми піднімемося на ноги. І, браття, всі служителя, які ви є, якщо є ваші жінки, візьміть жінок своїх і ходіть сюди ближче, і ми за вас будемо молитися. Прийдіть сюди напереду, і ми звершимо цю важливу молитву. Брати і сестри, так як вони стоять всі, я попрошу, ми разом з братом Миколою, який сьогодні є відповідальний за це служіння, бо брата Міші немає, він поїхав на рукопокладення в одну церкву, і ми попросимо звершити цю молитву. Ми попросимо вас, щоб ви приєдналися, і ми будемо щиро молитися. Я думаю, ми помолимося вдвох. Брат Микола помолиться, а потім я закінчу цю молитву. Протоколі. Молимося, дорога церква. Боже наш. Боже великий. Благослови наше. Алілуя. І це пише в посланні до Коринтян, 15 розділ, перше послання і 58 вірш. Отож, браті, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому Дусі, знаючи, що ваша праця не марна у Господа. Хай Господь вас благословить. Але перед тим, як ви розійдетесь, я хотів би, браття, бо ми за вас то помолилися. Помоліться за нас. І ми з братом Миколою зійдемо туди вниз. А ви звершіть молитву. Ви також потребуєте. Щоб наші брати, і не тільки що за котрих хвалилися всі, зараз вони хвалилися за нас, Господь дорогий. Нехай благословіння Твоє ще в більшій мірі почиє на наших братах Миколах, на їхніх дружинах, Господи, на їхніх діточках і їхніх внуках. Нехай, Господи, церкви, де вони знаходяться, Боже, бачать Твою благодать. Незалежно від того, скільки їм років, нехай, Господи Божий сил, люди, хто оточує їх, Господи, бачать і беруть їх, їхню віру за взірець. Благословляємо в ім'я Твоє святе, і хай Ти прославишся, наш Бог,
Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу, брати і сестри! До цього місця допоміг нам Господь. І Він є живий, і Він є на цьому місці. Я слідую, знаєте, тими думками, які браття ділилися, і перед нами це була молитва. І я дякую Господа, брати і сестри, за вас, за вашу молитву, за вашу підтримку. Бо якби не ваші молитви, не ваші підтримки, дійсно, нам є дуже тяжко. Нам є дуже тяжко. Є моменти в житті, що є дуже тяжко проходити їх. Коли ми переживаємо Боже благословіння, я думаю, якби, брати і сестри, таку думку скажу, якби сказали, що не молитва буде, як нас привикли у брата Савича Міші, а казали, що там, в тій церкві, у брата Міші, сьогодні вечором буде Ісус. Я думаю, що на це місце, ще, напевно, за 2-3 години не було б, знаєте, черга була б, напевно, з цієї сторони від 421-ї і з цієї сторони з Женеси, напевно, 690-ї не було б місця їхати сюди. І ці місцеві дивувалися, що це тут робиться. Дорогі брати і сестри, я згадую ті моменти. Брат Микола каже, ми чекаємо пробудження. І я думаю, як ми довіряємо Господу 100%, каже, де 2 або 3 збереться, во ім'я моє там я, серед вас. Я згадую моменти дитинства. Я знаю, що збиралися по хатах, я знаю, збиралися на молитві. І були моменти такі, де в дитинстві ми збиралися на молитві, що треба було далеко йти, але тоді почав Бог Духом Святим хрестити, почала благодать Господня діяти в нашій церкві. І ми там по тих хуторах збиралися. І Господь наповняв нас Духом Святим. І Господь говорив через Слово Своє. Господь підівав тих молодих хлопців і дівчат. Знаєте, тих тінейджерів, як ми зараз говоримо. І через них говорить, так говорить Господь. І знаєте, я згадую, перевіряю ті слова. Зараз не один раз лягаю і роздумую над тим словом. Тим сестрам, тим братам, які було Слово Господнє, яке Господь говорив тоді, коли мені було 11 років. А Господь говорив до старших сестер, така твоя доля буде, така твоя брату доля буде, такою дорогою поведе Господь, але будь вірні до смерті і дам вінець житті. Алілюя! Я, знаєте, просліджую і думаю, Господи, через 10-річного, через 12-річного, 13-річну ти говорив слово своє, і воно виконується. Воно виконалося, бо я бачу життя тих людей, долю тих сімей, я бачу її. Я знаю ту долю, але твою і мою долю вибрав Господь. Алілюя! І Він сьогодні зібрав мене і тебе на цьому місці, бо ви послухалися голосу Духа Святого. І прийшли на це місце, щоб прославити ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Каже, гори здвинуться, холми захитаються, а милість моя не відійде від тебе. Завіт миру мого, каже Господь, не захитається. Той мир, який Він дає внутрішність, мою і твою, Божий мир, який приходить в сім'ю, як брат переді мною говорив, починав це служіння Юра і казав, що в сім'ях немає миру і мають досить багато проблем.
І так дивишся на ці ситуації, і дивишся, як Господь, коли людина підходить до цього моменту зі страхом, з молитвою, і молиться про це Господу, щоб Господь благословив його долю. І не тільки його, але й дружину, яку дає Господь. І діточок моляться, щоб Господь дав для них, щоб вони росли покірливі, благословені, щоб була радість, щастя. І Господь вірний своїй обітниці, брати і сестри. Я бачу це, я не говорю про кого, я говорю про себе. Я молився, я просив у Господа. Я ніколи не допущу такої думки. А й Господь помилує, щоб щось подумати зайве про свою дружину, щось подумати зле. Я завжди, коли думаю, я дякую Господа. Я казав їй, ти знаєш, що я люблю їздити, я не люблю сидіти на місці. І кажу, може бути таке, що мене можуть арештувати. Ти знаєш, який ми час живемо. А я не один раз наривався на це. І не один раз в Ківерцях мені перебили перенісся. Як хто знає Ківерці, то там, у тому містечку, це вузлова станція, і там збиралися брати, не один раз ми мали молодіжні бесіди, брат Василь там, боєчко був. І один момент нас накрили там, хтось здав. І ми молоді брати стали у дверях, щоб не пустити, а вони, знаєте, ті хлопці такі добрі на цього, він мені як дав зразу, я зразу й поплив під стіну. І далі не знаю, вже я, як то сказати, прочнувся, то сидів, як то казати, в їхній каталасці. Але я стою перед вами і перед Господом живі і здорові. І не хвалюся собою, але хвалюся тому, що я знаю, що він стоїть при мені. Що він при мені. Каже, твоє жезло і посох, вони супроводжують мене. Я дивлюся на Юрину жінку, яка сидить в другому раду, і згадую ті моменти, знаєте, це було, я думаю, що більше, може 15, 16, 18, вона знає скільки років. Приїжджає до мене знову побережжя служитель. І говорить, є нужда, чи ти не хочеш поїхати разом молитися. Я кажу, я є готовий, як ти, так і я. Ти знаєш, ми їздили з тобою разом там по Україні не один раз. Нас арештовували, не один раз ми були в каталасці. І були моменти, коли ми співали у Борисові, знаєте, там у Білорусі. Нас перестріли, там є таке містечко, хто знає, воно невеличке, те село, але там завжди стояла поліція. Ми їхали із Білорусі, і нас там накрили так само. І закрили, наляли води по коліна. І ми, як апостол Павло і Сила, північні почали славити Господа. І ми почали там молитися. Ми там почали молитися, Господи, щоб ця вода висохла. І знаєте, Господь почув. Господь почув, не знаю як, але та вода почала помаленьку туди убувати. Але я згадую, ми заїхали до нашої сестри. І вона сказала проблему. І я кажу брату Володі, кажу, брат Володя, ми є люди, але ми стоїмо перед Господом. У Господа є відповідь. Каже, іскренне, він з іскренним поступає по справедливості своїй. Вона розказала свою проблему, ми звершили молитву, і я не хвалюся, що там я був, але там був Господь, там був Господь, там в хаті був Господь.
І ту проблему, яку сестра мала, він вирішує. І твою проблему, яка є в домі твоєму, вирішує Господь. Слава і благодаріння Господу нашому, що він один той, який вирішує проблеми в церкві. Він вирішує проблему в місті, він вирішує проблему в країні. І ми чекаємо пробудження від нашого Господа. Я кажу, пробудження ніколи не буде без покаяння. Треба каятися, треба йти до освячення. Свого часу Господь сказав до Якова, йди туди в Бетел, де ти сказав свого часу, я явився тобі, і була явлена слава моя, і була явлена милость моя для тебе. І ти пообіцяв там щось зробити для мене. Але вже пройшли багато десятків років, а ти лишаєшся на тому місці. Я б хотів, щоб Господь не заставляв такими способами, як він це зробив в Іякова домі. Дорогі служителя, читайте 35 розділ і вникайте в це слово. І дорога церква, вникайте в слово Господнє. Господь є святий і Господь є праведний. Алілуя! Свого часу зібралися цари на війну. Йдуть на війну. І пішли, вибрали пустинею Єдомською. І там нема води. Дорогі брати і сестри, коли немає істочника Божої благодаті, коли не діє Дух Святий в церкві, нам потрібно каятися, нам потрібно визнавати перед Господом і казати, Господи, я хочу, щоб Ти працював в моєму житті. Господи, візьми мене в уділ, як ту посудину, і я б хотів би так, як Ти хочеш бачити мене в служінні перед лицем Твоїм, не моя, але Твоя воля хай виконується в моєму житті, в житті церкви, де я служу. Хай буде благословене ім'я Господа. І вони йдуть, і немає води, і я читаю це слово Господнє, це третя книга царів, і ми будемо молитися до Господа нашого, а Господь всесильний відкрити на пустиню воду, алілюя. Для Його немає жодної неможливої речі із каменного серця зробити плотяне серце. Він всемогутній і всесильний Бог, і Він це може зробити в цей вечір. І кажу, знає Ізраїль, що Господь є серед народу Його, алілюя. Ілля зробив все по слову Господньому. Він каже, я раб твій, і зробив по слову твоєму. Він взяв ту жертву і поклав її. Я не знаю, що ти приніс. Я не знаю, що ти приніс. Якщо ти маєш тягар, прийшов з тягарем, є момент прийти сюди. Прийти сюди, і Господь зніме цей тягар. Якщо є тяжко тобі, якщо зв'язав тебе сатана, прив'язав тебе до чогось сатана, є момент, ти можеш прийти на це місце. Браття будуть молитися і благодать Духа Святого, і Святий Господь може звільнити тебе від цієї завісимості. Не Валера, не інші цього, але Господь буде робити свою роботу. Алілюя, Він праведний, Він святий, Він всемогутній Бог. Немає іншого імені. Немає іншої дороги, є вузенька стежка. І хто йде цією вузенькою стежкою, той приходить до Господа. А він каже, я є путь, і істина, і жизнь. Ніхто не може прийти іншим шляхом, не можна йти около десь, інді переходити. Але є одна, одні ворота, вони вузькі. Є дорога, але вона вузька. Вона тісна, християнина, дорога є вузька. Там не цвітуть, на її розі, але там є. Досить багато перешкод. Але з Господом ми перейдемо, читаємо слово Господнє і молимося. І сказав Іосафат, чи нема тут Господнього пророка, щоб через нього вивідати слова Господнього. І відповів один із слуг Ізраїлевого цара і сказав, тут є Єлисей, Шафатів син, що служив Іллі. І сказав Іосафат, слово Господнє із ним. І зійшли до нього цар Ізраїль Іосафат і цар Єдомський. І сказав Єлисей до Ізраїлевого цара, що тобі і що до мене? Іди до пророків батька свого і до пророків матері своєї.
А Ізраїлів цар сказав йому: «Ні, бо Господь покликав трьох царів, щоб віддати їх у руку Моава». І сказав Єлисей: «Як живий Господь Саваоф, що стою я перед ним лицем сьогодні, коли б я не споглянув на лице Йосафата, юдиного цара, не споглянув би я сьогодні на тебе і не побачив би я тебе. А тепер приведіть мені гусляра». І сталося, коли грав гусляр, то на Єлисеєві була Господня рука. І сказав він: «Так сказав Господь, накопайте на цій долині яму за ямою, бо так сказав Господь, не побачите вітру, не побачите дощу, а поток цей буде наповнений водою, і будете пити ви і ваші череди, і ваша худоба». І так сказав Господь, що він віддасть Моав у руку вашу. Дорогі брати і сестри, ми залежні від Господа. Алілюя, слава Йому! Ми нічого не можемо робити. І є правильна дорога, я казав, правильний шлях. Вони прийшли до пророка Господнього, а пророк Господній указав на Господа. Алілюя! Дорогі брати і сестри, я сьогодні вас призиваю до Господа. Це крепка башня, куди праведник убігає, він, і він є в безопасності. Хай ім'я Господа буде благословене і прославлене в молитві. Молимося. Алілюя, фараманаудес. Алілюя, авоч. Алілюя, ти Бог ісцеляєш. Не в словах молитвенных речей и не в песнях сыщ души моей. Вся она сокрыта во Христе, все мои источники в тебе. Вся она сокрыта во Христе, все мои источники в тебе. Не в желаниях я ищу покой, и не в счастье дано мне тобой. Песнь одна всегда звучит во мне, все мои источники в тебе. Песнь одна всегда звучит во мне, все мои источники в тебе. Видишь ты забот моих волну, и даешь мне в сердце тишину. Все желания приношу тебе, все мои источники в тебе. Все желания приношу тебе, все мои источники в тебе. Слава наш. Слава нашому Господу. Сьогодні, будучи на служінні в сусідньому вашому городі Утіка, я почув від проповідника одну таку добру річ. Він казав, що коли я стою проповідувати, мене завжди трусяться ноги. Це добрий знак, що людина благовіє перед лицем Господнім. Напевне, ми, кожен з нас, повинні бути в благовінні перед лицем Господнім. Сьогодні Господь для всіх нам дав певну працю. Я розумію, що як проповідник я повинен в першу очередь освячувати свої уста, але Бог спонукає і всіх нас до певної праці. Каже, коли ви йдете в дом Господній, то ви приготуйте, дорогі брати і сестри, приготуйте. Коли ми дивимося на одне служіння в Новому заповіті, мені
напевно, і вам всім, хто тут присутній на цьому місці, хотілося мати це служіння. Це служіння відбулося вдома Корнілія. Ті готові були служити, а Петро приніс Боже Слово. І дія Духа Святого була в тому собранні. Хай Бог благословить, щоб ця дія Духа Святого була і в цьому собранні. Назначали брати і певно молитви напрямки. Мені удостоїли сьогодні говорити Слово Боже і закликати до одної великої потреби. Не знаю, як вам, вона надзвичайно велика. Молитву за Україну. Тому що на даний час йде жорстока війна. Вона мене торкнулася. Я тут приїхав в гості. Через певний час я знов поїду. Вона мене торкнулася 24 лютого. Пройшло року. Я прокинувся від зриву. І моє серце дрогнуло. І до цього часу ця тема болюча. І вона завжди в моєму серці. І з перших днів моя молитва була перед лицем Божим. І не одну сотню молитв нічних звершив я. Ось вначалі я звершав сам. Жінка каже, куди ти? Кажу, молитися. І вона приєдналась. І ми несли. І до цього часу ми несемо цю потребу. А сьогодні я розумію, що і ви приєднаєтесь до цієї потреби. Хотів би трошки представитись, щоб знали, браття довірили, але разом з тим я скажу, хто я є. Я з Луцька, Волинська область. Несу служіння просвітера вже 23 роки. І отак до цього часу я перед лицем Господнім, його служінні. Для Слова Господнього, для своєї проповіді, я візьму один текст Божого Слова. Війна продовжується. Життя продовжується в Україні і у вас воно продовжується. Може, воно не в такому положенні, як ми на Україні це відчуваємо, але разом з тим я хотів би звернути свою вашу увагу на цей текст Божого Слова. Як проходить служіння людей, які слідують за Господом. Може, в деяких моментах люди дивляться і дивуються. Але разом з тим Господь показав через свого апостола Павла, як відбувалось його служіння. Я читаю такий текст Божого Слова. Дії святих апостолів, 20 розділ, 19 вірш. «І служив Господеві з усією покорою, і з разними слізьми, та напастями, що спіткали мене від юдейської змови». Я би хотів би вашої уваги на Боже Слово. Апостол Павло говорить, і я служив Господеві. Я розумію, ми всі тут, хто прийшов на це місце, несемо служіння перед лицем Господнім. Ми служимо Господу. Одного часу було в нашому житті такий момент, коли ми заключали заповіт із Господом і обіцяли, що ми будемо служити Господеві. Не так, як прийдеться, але в чистоті свого серця, з чистою доброю совістю. Ми служити обіцяли нашому Господу. І ось зверніть увагу, апостол Павло говорить, я служив Господеві. Дорогі брати і сестри, сьогодні наше життя протікає, і ми всі несемо служіння перед нашим Господом. Воно протікає всіх по-різному. Але разом з тим, я би хотів би зосередити свою і вашу увагу. На сьогоднішній день служіння Господеві, що сьогодні спрощується. Ну, легко Богу служити, усе тобі належить, наш Господь багатий, в нього все є, в нього рука спроможна і може все подати. І це наука, напевно, як виразив апостол Павло в посланні до Тимофія, виберіть собі таких вчителів, які би льстили слуху. Це добре чути,
Це приємно чути і більше получати це від Господа. Хоч ми і получаємо, тому що так написано в Слові Господньому. В нього є своя мірка. Він каже, дає все необхідне для життя і побожності. Його рука дала всім те, що потрібне на наше життя. От ми і це беремо, може, і навіть зусилля прилагаємо для того, щоб брати для свого життя. Але стоїть питання сьогодні перед нами, як ми беремо те, що Господь хоче нам дати служіння перед лицем Господнім. Яка наша побожність? Сьогодні стоїть питання. Воно стоїть актуально, воно стояло вчора, воно стоїть сьогодні, воно буде стояти завтра. І, дорогі брати, сестра, і сьогодні Господь дивиться на кожного з нас, як проходить наше служіння перед нашим Господом. Апостол Павло говорить, каже, я служив Господеві, але разом з тим він звертає увагу ефеських просвітарів, а сьогодні кожного з нас, що воно протікало не так би, як би хотілося, тому що він говорить, я служив Господеві, я упокорився перед лицем Господнім. Як сьогодні багато людям не можна упокоритися перед ким, тим більше перед Господом. Щось хочеться своє, а не підкорення в Господній волі. І більше того, сьогодні ми хочемо Божу волю підтасувати так, щоб нам було приємно, але не так, що хоче Господь. Але апостол Павло говорить, я підкорався, я покорав свою душу перед лицем Господнім. Ну і разом з тим, коли є підкора, ну кажеться, все, Господь, я за тобою, але каже слово Боже, у цьому служінні ще щось сталося, і каже, расними сльозами я проносив це служіння. Дорогі брати і сестри, як часто сльози в нас виникають в наших очах, як ми часто падаємо перед лицем Господнім і плачемо, тому що в нас є щось багато того, що нам не зрозуміло, може, багато в нас є те, що отягощає нашу душу, і це все ми хочемо принести перед лицем Господнім. Принести, може, при цьому виникають сльози. Може, ти дивишся на своє життя і спотикання бачиш, і падаєш, і разом з тим йдеш до Господа. І що ти можеш сказати перед лицем Господнім? Я розумію, коли ти осознаєш те, що ти спіткнувся, чи може впав. Я не знаю, я не розумію покаяння так собі, Господі, я каюся. А може, сьогодні треба примінити оті сльози перед лицем Господнім. Сьогодні багато людей, ми каємося, Бог прощає, але разом з тим, дорогі брати і сестри, Господь не може йти із нами, тому що свого часу я хотів би привести такий приклад, коли в Ізраїлі було закляте, то Господь сказав до Ісуса Навіна, поки не викинути, я не піду з вами. Сьогодні ми кажемо, Господь з нами, але разом з тим немає перемоги, немає дії Духа Святого в наших станах, нашого народу, і стоїть питання, амінь, як ми служимо Господу? Господу, чи сьогодні ми проливаємо сльози? Господь, ти будь з нами. Амінь, амінь. А отче, нам так хочеться, але Слово Господнє каже, ось таке моє служіння. Були написи, коли ми дивимося на Слово Господнє, є багато прикладів. Я б хотів би привести деякі приклади із Слова Господнього, як просили служіння мужі віри, якими гордився Господь. Я б звернув увагу на Авраама, каже Слово Господнє, друга Божого. Але зверніть увагу, ця людина упокорила себе, покинула рідний город, покинула рідних, показав Господь ту дорогу, пішов. Але зверніть увагу, які написи, голод, війна, амінь, Дух Святий. А отже, сьогодні, дорогі брати і сестра, зверни увагу, сьогодні багато нарікань є, Господь чого допускає. А оцей чоловік, якого призвав Господь, за якого засвідчив, що він є його другом, що це отець всіх віруючих, ось такі напасті в житті цієї людини. Дорогі брати і сестра, з мене навіть далі увагу Іосіх, який дуже боявся Господа. Але зверніть увагу, каже книги Псалмів, душа його війшла в железо. Дорогі брати і сестра, поведінка боїться Бога і разом з тим оказується в тюрмі. Дорогі брати і сестра, зверніть увагу, я б хотів би ще один приклад і слово Господнього привести. Давид, перемога над Голіафом. Ну, кажеться, почесть і слава, хороводи, але далі зверніть увагу, які напасті втікає від цара Саула, втікає від свого народу, і там десь в філістимлянах проживає. Дорогі брати і сестра, сьогодні Господь говорить до тебе через своє слово, щоб ти звернув увагу, чого нарікаєш на своє життя. Так говорить Дух Святий, амінь, а очі сіла неба. От я прослідковую кожну душу, амінь.
не з поради і ставлю на віса. Ах, віра, Дух Святий! І хочу я вам сказати, говорить Господь, амінь, як з вас багато легких оказалось, амінь, на моїх вісах, ласка, віра, Дух Святий, тому що, говорить Господь, амінь, я все дав необхідне для вашого життя, я вам достаток дав, амінь, а отче, і так, говорить Господь, я думав, мій народ буде тішитися мною і славити ім'я моє. А ну так, говорить Господь, ах, часто ропот, а часто недовольство, і щось хочу, щоб я їм додав у цьому житті. Ну так, говорить Господь, амінь, а отче, моя рука спроможна давати, ласка, віра, Дух Святий, ах, віра, ну так, говорить Господь, а де той народ, який упокорається перед моїм лицем, амінь, дорогий брат, дорога сестра, арбітес кем парамантен, а отче, зверни увагу, сьогодні Господь говорить до тебе, амінь, а отче, як сьогодні в твоє життя, як упокоріння твоє перед лицем Господнім, амінь, а отче, ти прийшов на це місце, амінь, даби Господь тебе благословив, амінь, сьогодні говорить до тебе через своє слово, амінь, совєте віри, Дух Святий, а отче, зверни увагу, як ти упокораєшся, як часто проливаєш свої сльози перед його лицем, амінь, а отче, дивлячись, Господі, спітнувся, впав, але я сьогодні встаю і йду до тебе, ласка, віра, Дух Святий, ах, віра, віра, Дух Святий, тому що слово Господнє говорить, прийдіть до мене, амінь, а отче, усі, крім не спорадно, Господь не дає ніякого винятку, ні для кого, Господь, сьогодні говорить, щоб ти сьогодні відчув у цьому собранні, ти потребуєш Господа, ласка, віра, Дух Святий, він тобі потрібний, амінь, а отче, сіла неба, а отче, ласка неба, і він сьогодні говорить через своє слово, а я стою, любіте з поради, ах, віра, віра, він стоїть біля тебе, амінь, а отче, тому що сьогодні в нього запланована вечеря з тобою, ава, отче, ава, отче, ава, отче, сіла неба, алілуя, ну як звершиться вечеря, любіте з поради, а вона звершиться тоді, коли ти відкриєш своє серце, ава, отче, ава, отче, ава, отче, тоді зайде Господь твоє серце, робіть з поради, а в очі ти будеш вечеряти, і тоді ти засвідчиш, як сказав Петро, а мені добре тут краміне з поради, а в очі, тому що я відчув його близькість кільбаранту, а очі, його теплота торкнулася моєї душі, амінь, слово жизни, а в очі, ах, віра, віра, ласка неба, він кличе тебе, амінь, амінь, ах, віра, алілуя, алілуя, він кличе вечеряти тебе, амінь, амінь, ава, отче, сіла неба, щоб ти потішився ним, амінь, і сказав, добре, добре бути, робити спорадник, його служителем, буду покорятись, буду плакати, а отче, сіла неба, але буду йти за ним, амінь, слово віри, Дух Святий, ава, отче, ах, віра, віра, Дух Святий, арілі, кіребентер, ава, отче, може Петро, ах, віра, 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 а отче, ти спітнувся, ти впав, аж біте спорадне, але Господня любов знайшла, ава, отче, сіла небо і підняла, і коли, кажу, ти твердишся, амінь, так Господь утверждає, амінь, що це, і я сьогодні знав, амінь, він близький, ремінець спорадне, і ще одне слово Господнє, амінь, а отче, істина віра, Дух Святий, апостол Павло свідчить, ремінець спорадне, отой, який упокорався, який сустрізав мені своє служіння, але в його свідчення, амінь, коли всі оставили мене. Ось такий момент тяжкий, ласка, віра, Дух Святий, але ось оказалась любов Господня, а він став при мені, амінь, слух віри, аго, отче, сіла неба, ти відчуваєш, він стоїть біля тебе, аго, отче, карбатен, алькіри весь пане, він хоче вибавляти тебе, аго, отче, ах, поклич до нього сьогодні, у цей вечір, амінь, аго, отче, тому що він прийшов в силі своєї, робіте з поради, аго, отче, він хоче сьогодні розв'язувати пута, робіте з поради, отих неправ, амінь, а отче, які опутали тебе, амінь, а отче, в нього сьогодні є сила, ребентер, а отче, в нього є влада, ласка, віра, Дух Святий, а отче, і хто почує голос мій, говорить Господь, робіте з поради, а отче, амінь, Дух Святий, ербіте з поради, і хто буде кликати до мене, а отче, так свідчить Дух Святий, амінь, креміте з поради, получить свободу в своєму серці, і возликує, і
не скаже «Амінь». Я дякую, Господь є зі мною. Амінь, кривіте споран, і не страшуся зла. Амінь, совєте вере, Дух Святий. А в очі, буду закінчувати проповідь, але 15 минут, але у нас є особлива молитва, ременти. А очі, кликати до Господа. Амінь, а він має силу, а він має владу. В його владі, амінь, а очі, кінчити цю війну, амінь, амінь, а очі, тому що він говорить, якщо вас оголоситься про якусь річ, 2-3 відяви, як кликати будете, то вірте, що отримаєте, амінь, я вірю, ми будемо стукати, а він буде рішати, амінь, і дасть милость свою, амінь, амінь, а очі, схиляємося молитви, молимося, амінь, ласка вера, а очі, ласка вера, тому вже ослаб. Каже слово Господнє, такий приклад. Служіння ніс Моїсей, але ослабує руки. Але були ті, хто підтримали. Амінь. Якщо ви ослабли і хочете обновлення в Дусі Святому, ви можете вийти наперед, ми будемо звершувати молитву. І сила Господня зійде на вас. Амінь. А отче. І ви відчуєте рівне спане, як близький Господь до вас. Амінь. Амінь. А очі кременте спарани. Хто хоче вийти за обновлення в Дусі, можете вийти, а ми будемо молитися. А рігіте спарани. Амінь. А в очі сіла неба. Алькер баралка. Алі пендурки баралка. Ах, потоки мої, потоки мої. Говорить Господь, рігіте спарани. Дабы урушать души, крови без порады, дабы указать милость, крови без порады, а жажду ще, а реки порады, а молч, а вера, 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 аллилуйя, аллилуйя, а молч, порады, аминь, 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 а молч, порады, ласка, духа, сила, Архієте Санте, а отче, Алькір Парадергера, а отче, а отче, а отче, а отче, а життя вічне. Амінь, амінь, амінь.
Амінь, амінь. Отче, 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 сила неба, Дух Святий. Амінь, Отче, ласкавіре, Дух Святий. Амінь, Отче, Господи, ми перед лицем Твоїм. Ти знаєш нас, амінь, які ми є, Господь. Сьогодні нема в нас оправдання, але сьогодні є милість Твоя, яка оправдовує нас, і це потішає наше серце, це вселяє в наше серце надію. Амінь, Отче, яка тримає нас, кремента. Отче, і ми цим потішаємося. Господи, амінь, кремента, парада. Почуй молитву кожної душі, яка сьогодні виливає своє серце. Серце перед лицем Твоїм, амінь. Отче, тому що Ти сказав, що приходящого до мене не відкину. Алілуя, це ласка Твоя. Сьогодні говорить до цього народу, Раміне Спаради. Отче, це потішає наше серце, що ми в числі Твого народу. Господи, Ти бачиш цю потребу, яку ми несемо в цій молитві, яка вона велика. Господи, жалься. Ти бачиш, скільки крові, Господь, проливається на цю землю, оскверняється земля від пролив. Ти крові, Господь, амінь, ми кличемо до Тебе, а ми піднялися і зір кременте, а очі до неба, звідки приходить помощ, амінь, окажи милість, а очі, дай відповідь для свого народу, хай Твій народ потішиться Твоїм даянням, Господи, амінь, наше моління перед лицем Твоїм, і ще одна молитва, а очі, хай вона впаде в ту чашу, Раміне Спаради, коли прийде Твоє рішення, а Отче, і пішлеш Ти мир, Господи, благослови надалі, і цього собрання, хай підуть Святий управлять цим собранням, Господи, щоб Твоє ім'я було прославлене, бо Ти достойний слави, Отець, Дух Святий, амінь. Знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш Ти мою, і знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лью, Ти знаєш серця мого страждання, коли я гіркі сльози лью. Ти знаєш, Боже, що я бажаю, не слави скарбів на землі. Я щирим серцем Тебе кохаю, мої ще досить юні дні. Я щирим серцем Тебе кохаю, мої ще досить юні дні. Слава Богу, дорогая церковь! Я думаю, что уже сегодня много было сказано, и можно было бы молиться, благодарить Бога и расходиться домой. Но перед нами еще одна молитва. Это молитва за тех, кто несет особое служение, миссионерское служение. И, знаете, исполняя одно из поручений Господа нашего Иисуса Христа, который сказал однажды ученикам, что «идите и научите все народы». Знаете, там не было исключения, одних научите, а других пропустите, научите все народы. Это ответственность или это привилегия, или эта задача не только была возложена в свое время на учеников, но и на церкви, на нас с вами, слава нашему Господу. И, знаете, кто-то имеет возможность поехать, слава Богу, кто-то имеет возможность пожертвовать, слава Богу, кто-то или большинство из нас, или мы все можем молиться. Молиться за тех, кто сегодня, знаете, на передовой, потому что
Если бы не было тех, кто сзади молится, то сложнее было бы тем, кто сегодня стоит впереди. Знаете, кто заходит в духовном смысле на вражью территорию и распространяет там Евангелие или благую весть. Бог дал возможность, и 11 лет назад здесь была у вас конференция, я был присутствовал на этой конференции, и мы опять уехали в Россию нести служение. И знаете, как я сказал, кто-то едет. И 11 лет, даже больше, в 2009 году группа молодежи с этой страны, с разных штатов, они приехали, чтобы помочь нам организовать детский лагерь. И знаете, с этого момента у нас до сегодняшнего дня продолжалось это служение, оно продолжается. Много молодежи выросло на этом лагере. И знаете, когда молодежь приехала, и там были сестры и братья, и одна сестра, она стала моей женой. Сегодня она здесь, в этом зале. У нас пятеро детей, и в декабре прошлого года мы как бы приехали, переехали или вернулись обратно, не знаю, как сказать. Знаете, Бог на протяжении всего этого времени, знаете, вел своей рукой. Сегодня уже говорилось, знаете, о вере. И иногда, знаете, вера тех, кто там впереди, она ослабевает. Иногда она теряется, иногда, как сказал Христос, она оскудевает. И, знаете, мы называем себя верующими людьми. Мы, знаете, говорим и утверждаем, и на служение ходим, и Библию читаем, и молимся. И, знаете, сегодня, если посмотреть, в общем, то неверующих нету. Все в кого-то или во что-то верят. И, знаете, много раз приходилось встречаться с людьми, они говорили: «Ну, я верю в душе». В душе я верю, да? Может быть, церковь никакую не хожу, но где-то в душе я верю. Знаете, одни верят в президента своей страны, одни верят в правящую партию. Знаете, так было в свое время в Советском Союзе. И помню, однажды много раз приходилось ехать одной дорогой с района в район. И, знаете, я обратил внимание на одну надпись, которая была белыми кирпичами на красной стене, которая огорожена была забор колхоза. Знаете, колхоз уже был разваленный, полуразваленная техника стояла, забор полуразваленный, но там до сих пор белыми кирпичами была надпись: «Мы придем к победе коммунизма». Знаете, эту надпись, ну, просто стояла долгое время, и кому-то стало стыдно за эту надпись. Он просто взял краску и ее зачертил, знаете, потому что победы не было. Факты показывали о том, что разрушение. И, знаете, сегодня многие верят в действительно в духовном мире, в демонам и бесам. И как-то не так давно к нам приезжал один брат, он приезжал с Алтайского края. Знаете, там с поколения в поколение передается вот этот шаманизм. И его просто чудным образом Бог помиловал, когда туда заехали миссионерка со Швеции. Знаете, и он таким образом начал искать Бога. И Бог сегодня употребляет и этого человека. Люди верят в кого угодно и во что угодно. Но сегодня мы называем себя верующими. Знаете, и там, где мы несли служение, знаете, мы для них были сектантами. И знаете, хочу сказать о том, что если мы называем себя верующими, то Бог обязательно проверит, Бог обязательно испытает нашу веру. И многие из вас, кто уже более пожилого возраста, они пережили испытания этой веры там, в Советском Союзе, и Бог дал возможность, знаете, сюда приехать. И я как-то размышлял, думал, ну, быть верующим человеком выгодно. Знаете, если бы вы не познали Бога тогда, если бы вы не прошли трудности там, может быть, многих из вас не было бы здесь. Знаете, приехавши сюда, здесь свои испытания, здесь свое искушение, знаете, может быть, изобилие, достаток, и каждый из нас проверяется Господом. И, знаете, обращая внимание на вот эти слова Иисуса Христа, когда Он обратил внимание к Петру и сказал, что «Я молился, чтобы не оскудела вера твоя». Знаете, может быть, продолжая мысль, которая сегодня была уже сказана,
наша вера, она может оскудевать, она может слабеть. И, знаете, мы можем, как сказано об этом отце у сына, который имел проблемы, иногда верю, а иногда не верю. Иногда приходит неверие: «Господи, помоги, помоги моему неверию». Вы знаете, за это время... этого служения на протяжении 20 лет были разные моменты. Были разные моменты. Был момент, когда действительно началась церковь. Мы приехали, раздавали Евангелие, и пришел один человек, и мы, знаете, так обрадовались. Наверное, будет еще. И каждый раз, знаете, мы оставляли эти скамейки в ожидании, что люди заполнят этот небольшой зал. Но ничего не происходило. Знаете, мысли приходили: вообще, что я здесь делаю? Может быть, стоит вообще возвратиться на Украину в свои 22 или 23 года и жить, как все остальные сверстники, ездить на работу в Европу, строить дома. Может быть, это надо сделать? Но знаете, еще с одним братом мы оставались, мы молились. И потихоньку как-то Бог начал показывать, появлялись люди. И, знаете, таким образом очень важно, стоя там где-то впереди, как я уже сказал, находясь на территории врага, знаете, чтобы наша вера не ускодевала, есть как бы два момента, что может подкрепить нашу веру. Это Слово Божье. Это Слово Божье написано в послании Римлянам: вера от слышания от Слова Божьего. И знаете, когда наша вера начинает оскудевать, Слово Божье, оно помогает нам. Помогает нам верить в Бога Всемогущего, верить в Того, Который написано вчера и сегодня, остается неизменным Богом. Хотя испытания приходят, хотя искушения приходят, и в этих испытаниях, знаете, нужно оказаться верным, как сказал апостол Павел однажды в конце своей жизни, что я сохранил эту веру. А каким образом? Посмотрите на жизнь апостола Павла. Много раз избивали, в тюрьме был, закованный, вытаскивали мертвого за город, почитали умершего, и многое-многое другое. Была заплачена цена, было испытание этой веры. И сегодня многие из нас, они проходят испытание веры. И как важно, знаете, чтобы наша вера, она не ускудевала, чтобы мы обращались, знаете, к этому живому слову, к этому источнику, которое поможет нам взирать на того, который, знаете, написано, прошел все, который, знаете, был искушен во всем, кроме греха, и оставил для нас это слово. И... знаете, в этом великом поручении, когда Иисус говорил ученикам: оставайтесь, сначала вы получите силу Духа Святого, потом пойдете и будете мне свидетелями. Знаете, ученики, они шли, и ихняя вера, она испытывалась, но они оставались тверды. Они, знаете, как будто еще недавно Иисус сказал в ихние слова, в ихние уши свои слова: «Я буду с вами». Знаете, так бывает в нашей жизни. Я уверен, что в жизни многих из нас наша вера ослабевала. И когда мы обращались к Богу, когда мы, знаете, искали ответа, возможно, в Библии, в Слове Господнем, знаете, наша вера, она укреплялась. Потому что это важный момент, когда наша вера ускудевает, знаете, в какой-то духовной борьбе, в какой-то брани, знаете, есть Слово Божье. И только в нем сегодня наша вера, она может укрепиться. И можно приводить много разных примеров, но вы читаете Библию, вы знаете много примеров из Священного Писания. Знаете, я хочу привести просто один пример из нашей жизни. В 18 году в нашей семье рождается девочка, и врачи ставят диагноз, знаете, синдром Дауна. Мы не ожидали этого, мы ожидали нормального ребенка, наверное, как и все родители. И, знаете, первое время как-то мы не могли прийти в себя. И, знаете, первая мысль, которую враг посеял моей жене, знаете, она пришла в таком как бы образе, что он: дослужились, вроде как бы, людям служили, Евангелие проповедовали, и вдруг как бы такой исход. Знаете, как-то до рождения этого ребенка много раз как-то я вставал на проповедь, и я говорил о благодарности, что мы всегда должны быть благодарны Богу, когда мы что-то проходим, знаете, несколько раз, знаете, когда это все подтвердился диагноз, первая мысль, которую враг мне принес: ну что, допроповедовался?
Ну как сейчас? Как сейчас ты будешь реагировать на все происходящее в твоем доме, в твоей семье? А дальше надо как-то жить, а дальше надо как-то другим служить. Знаете, испытание веры, оно приходит в жизнь каждого из нас. Испытание веры, оно приходит в каждую семью, независимо, молодая эта семья или уже, может быть, уже с опытом семья. Но как мы тогда будем вести себя? Вы знаете, слова врача, который пришел навестить меня, очень сильно ободрили. Она посмотрела, мы встретились с ней в подъезде, она выходит, встретила меня, и она понимала, что она должна что-то сказать. Она должна что-то сказать. Мы встретились глазами, она посмотрела на меня и сказала: «Растите ваше чудо». Вы знаете, это были очень важные слова в поддержку мне и моей жене. Эти у Бога есть свои планы. И иногда, знаете, Петр говорит: дабы испытанная вера ваша оказалась. А как иногда в нашей жизни, когда мы проходим испытания нашей веры, оказывается ли она драгоценнее гибнущего в огне, хотя из того золота для того, чтобы оно было чище. Эти испытания веры нашей, мы называем себя христианами, называем себя верующими людьми. Знаете, хотим ли мы этого и не хотим, или не хотим, вера наша, она будет испытываться в нашей жизни. Знаете, каждому свое, по мере тех сил, которые Бог будет давать для нас, и, знаете, укреплить нашу веру, оскудевающую веру, мы сможем Словом Господним. Я помню тот момент, я много начал читать, я много начал молиться. И, знаете, для того, чтобы наша вера не оскудевала, знаете, нам необходимо в этот момент укреплять себя Словом Божьим и молитвой. Поэтому мы сегодня здесь. Поэтому мы сегодня перед лицом Его. Знаете, мы имеем много разных служений. Было служение недавно, может быть, у кого-то благодарение. Было служение крещения, когда мы радовались, когда новые души вступают в завет с Господом. Были различные конференции. Но, знаете, служение молитвенное – это то служение, которое укрепляет твою и мою веру. Потому что мы черпаем для себя. Знаете, у каждого из нас есть телефоны. Я не знаю, придумали сегодня эти телефоны, чтобы не нужно было заряжать, но они нуждаются в подзарядке. Если, знаете, телефон сел, мы как бы встаем уже, мы не знаем как, что, куда. Мы привыкли к этому. Знаете, мы тоже нуждаемся в укреплении нашей веры. И каждый раз, когда мы молимся, каждый раз, когда мы обращаемся к Божьему Слову, оно укрепляет нас, оно укрепляет нашу веру. Знаете, Христос обратился к Фоме, которого не было в момент того, когда он посетил первый раз учеников, и он сказал такие слова, что не будь неверующим, но верующим. Знаете, Бог хочет видеть в нас эту веру. Да, может быть, мы сами в себе будем признавать и говорить: Господи, ну помоги нашему неверию, потому что, может быть, нашего неверия порою бывает больше, чем нашей веры в Тебя. Это очень важный элемент, на который Бог обращает свое внимание. В Библии много примеров, можете их сами найти. Знаете, когда Господь обращал внимание, говорит: по вере твоей. Это история с Хананеенкой, это история с Вартимеем, это история с грешницей, которая пришла мыть ноги Иисуса Христа, это история с самарянином, который возвратился, чтобы воздать славу Богу. Это история с отцом и сыном, который сказал: Господи, верю, но помоги моему неверию. Знаете, пусть Бог благословит сегодня каждого из нас. Я, может быть, с тем, что уже было сказано, хотел бы вместе с вами помолиться, вместе с вами, знаете, поддержать руки тех, кто остался нести служение. Да, мы уехали, но кто-то там остался, кто-то в другом месте остался, знаете, кто-то на протяжении всех этих, знаете, событий продолжает ехать, продолжает, знаете, служить тем, чем может. И Слово Божие говорит о том, что делай то, что в силах сделать твоя рука. Знаете, и Бог обязательно благословит. Если, знаете, найдутся те, придет победа, знаете, в этой духовной жизни, на этой территории врага. Потому что есть те, которые действительно поддержат. Сегодня было уже сказано, руки тех, кто сегодня на передовой. Знаете, когда эти руки были подняты там на горе, руки Моисея, то внизу была победа. Знаете, там на передовой происходила брань. Сегодня написано, Слово Божие говорит, что наша брань не против людей, но против духов злобы поднебесной. Давайте мы в этой молитве обратимся к Богу, принесем тех, кто сегодня ведет эту духовную брань. И так нужна сегодня эта молитва, молитва за тех, кто на передовой. Обратимся к Господу в молитве.
благодарны Тебе, Иисус. Я благодарен. Слава Господу! Можете занимать ваши места. Сейчас у нас будет особая молитва. Молитва о нуждах, молитва. Будем молиться, чтобы Господь Бог даровал ответ, даровал, может быть, на многие молитвы, длинные молитвы. И знаете, особо много нужд не поступило записок, но будет дана возможность, чтобы вы могли пройти и братья, служителя будут молиться за вас. Есть одна вопиющая нужда. Я прочитаю в начале, потом немножко поделюсь словом, очень коротко, мы будем молиться. Братья и сестры, помоліться за мою дружину. В неї сильні болі голови, спини і боль в желудку. Віру в молитву церкви. Дякую. Чоловік Богдан. Знаєте, є багато нужд, є багато молитв, багато сльоз. Знаєте, я хочу прочитати Слово Господнє. Оно положилось мені на серце, і я вірю, що це есть от Господа. И было слово Господне к Иеремии вторично. И было слово Господне к Иеремии вторично. Дорогие друзья, сегодня уже ни разу, ни два звучало слово веры, слово примирения, слово о благодати. Господь Бог говорит. Может быть, сегодня Бог говорит тебе, может быть, не раз, не два к сердцу твоему, чтобы твоя вера, она не поколебалась. Может быть, чтобы ты примирился с Богом, то, может быть, в этой молитве не жди, а возови Господу. И дальше посмотри, какое слово было. Так говорит Господь. Мы видим, это слово было от Господа, который сотворил землю. И так говорит Господь, который сотворил землю. Господь, который утвердил, устроил, утвердил ее. Господь, имя Ему. И так слово идет, что это слово от Господа. Он утверждает, что это Господь, который сотворил землю. Господь, который устроил и утвердил ее. И имя говорящему слово сие есть Господь. И посмотрите, какое слово говорится далее. Возови ко мне. Возови ко мне. Дорогой друг, если у тебя сегодня нужда, если у тебя сегодня сердце болит, и у тебя слезы, то сегодня слово к тебе. Возови ко мне. И дальше Господь отвечает. И я отвечу тебе. Однажды друзья Иова, может быть, с упреком, говорят такие слова ему. Взывай, если есть отвечающий тебе. Взывай, если есть отвечающий тебе. Дорогой друг, я хочу сказать, взывай, потому что есть отвечающий тебе. Есть отвечающий тебе. Сегодня уже братья говорили, я прочитаю с ее, написано. Ибо где двое или трое собраны во имя Мое, там что? Там Я посреди них, Ава Отче. Господь Бог есть сегодня на этом месте. Господь Бог есть сегодня на этом месте. И Он слышит молитву твою. И сегодня Он говорит тебе сии слова. Воззови ко Мне, и Я отвечу тебе. И дальше он говорит такое. Может быть, тебе что-то в жизни непонятно. Может быть, ты переживаешь эти обстоятельства. Или, может быть, болезнь. Или то, что утруждает, или, может быть, удручает тебя. То далее Господь говорит. И покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь. Может быть, сегодня тебе непонятно, и ты можешь задаваться вопросом, как брат Юрий говорил. А почему? Допроповедовался. В моей жизни было такое так же. Я говорил, где Бог? Почему так в жизни моей? Особенно, когда смотрел на жену мою умирающую. Я говорил, почему, почему? Когда я обращался к Богу спором. Но знаете, а Бог был рядом. Ава Отче. В то время, когда мне казалось, что Бог далеко.
В то время, когда мне казалось, что Бога и близко нету возле меня, Он был рядом. И когда я обратился к Нему, может быть, когда-то расскажешь это свидетельство. Когда я помню, я вышел на улицу, сел у порога, у госпиталя, и со слезами сказал: «Господи, да будет воля Твоя! Да будет воля Твоя! Совершай то, что Тебе угодно! Я готов или так, Господи!» И я скажу вам, что произошло. Произошло исцеление внутренности моей. Может быть, сегодня тебе нужно исцеление. Может быть, ты сегодня много споришь с Богом. Может быть, сегодня у тебя молитва идет, и тебе кажется, что Бог далеко. И может быть, твоя вера, она оскудевает, и ты поранен. Может быть, ты обижаешься на Бога. То я хочу сказать тебе, у Бога есть исцеление для тебя, Ава Отче. Он готов подать тебе исцеление. Только воззови к Нему, и Он ответит тебе, Ава Отче. И я уверяю тебя, что ты уйдешь с этого места другим, иным человеком. Потому что Дух Святой совершит великое дело внутри тебя. Он исцелит тебя. Он обновит тебя. И знаете, ни раз и не два. Вторично. Уже сегодня были призывы. Ни раз и не два были призывы, дабы, может быть, кто желает выйти наперед, дабы служителя помолились. Я не знаю почему, но почему-то я сидю там и себе думаю, что же удерживает? Может быть, сегодня борьба? Может быть, сегодня у тебя сомнения? Если Богу дело к тебе, то я хочу сказать тебе, Богу есть дело к тебе. Бог печется о тебе. Бог есть не безразличен к тебе. Он имеет что дать тебе. Он готов восстановить тебя. Если тебе нужно примирение, если, может быть, Слово Господне, оно говорит тебе, чтобы ты примирился с Господом, то не жди другого дня или момента в жизни. Может быть, зов любви, Он говорит тебе: «Приди ко мне, приди ко мне, открой свое сердце», то поспеши к Господу. Мы сейчас будем иметь молитву. Молитву о нуждах. А также в этой же молитве я хочу призвать, если вы желаете примириться с Господом, если вы желаете обновить ваши отношения с Богом, может быть, вы и шли, начиная правильно, и шли, служа Господу, но что-то случилось в жизни вашей, произошло какое-то, может быть, падение, и сегодня дьявол, может быть, напоминает вам, и вам тяжело поднять глаза и сказать: «Господи, я люблю Тебя». Может быть, тебе тяжело сказать: «Господи, я люблю Тебя». Может быть, тебе кажется, что Богу уже не нужен труд мой. А Господь призывает тебя. Он говорит: «Я люблю тебя». Он желает, дабы ты исповедовал свою любовь к Богу. И Он готов восстановить тебя и сказать тебе: «Иди, паси овцы мои, Ава Отче». Господь желает, дабы ты трудился на ниве Его, Ава Отче. Поэтому в этой молитве, когда мы будем молиться о нуждах, будем молиться о брата Богдана, о его жене, я призываю вас, давайте поднимемся на наши ноги. Я призываю, если тебе нужно примириться с Господом, может быть, совесть тебя осуждает, то не жди, приди. И мы будем молиться. А может быть, у кого-то есть нужда исцеления, и у тебя есть вера на исцеление, то приходи также. И, братья, будешь молиться. Сегодня, братья, также пришла нужда. Михаил Марчук прислал: «Приветствую, брат Михаил, я оставил вам сообщение, помолитесь, пожалуйста, за брата Сергея Челей, он живет на Украине, Николаевская область.
У него рак 4-й стадии. 8 душ детей нуждается в милости Божией. Просит его отец, который живет в Рочестер, пожалуйста, помолитесь вечером на молитве и в церкви. Дорогие друзья, Господь Бог есть на этом месте. Господь Бог есть на этом месте. Если тебе необходимо, и ты нуждаешься в исцелении, в прикосновении Божьем, можешь приходить допереду, служителя, они будут молиться. Если ты готов, чтобы служителя совершили и елею помазания, служителя готовые, проходи допереду, совершать молитву. Молимся, Ава Отче, Рабедала Мараменел, Тускабараменел, Ава Отче, не жите лучше во времени. Наступная молитва будет в церкви в Баффало на следующий месяц, в конце месяца. Брат Миша просил объявить это. И мы під час пів...